Повертаємося до Чернігова на матч 30-го туру чемпіонату України. Сьогодні на стадіоні імені Юрія Гагаріна зустрічаються Чернігівська Десна та Полтавська Ворскла. Після першого тайму Ворскла перемагає з рахунком 1-0. Єдиним забитим м'ячем на 31-й хвилині поєдинку відзначився Тодор Петрович. І бачимо, що у складі Десни готується до виходу на футбольне поле Богданов. Вийде він одразу, я так думаю, що одразу по перерві. З початком другого тайму розпочне свій поєдинок Андрій Богданов, центральний півзахисник команди. Ну і подивимось, замість кого. А далі пригадаємо склади команд. Обох команд уже на полі, тож заміна, і Богданов може з'явитися потенційно замість одного із центральних півзахисників. Огіря, капітан команди, навряд чи він покине межі поля. Картушов також з'явиться на полі, Картушов виходить замість Сергійчука. На полі з'явився так, це поки що єдина заміна. Богданов, можливо, пізніше з'явиться на полі. Зараз немає його там біля бровки, немає на футбольному полі. Він, власне, готувався, але цю заміну, принаймні, відкладає на певний час головний тренер команди. Тож, другий тайм розпочинається. Давайте пригадаємо склади команд. Розпочинаємо із Десни. 72-й номер Ігор Литовка захищає ворота у захисті. Справа наліво третій номер Тимур Парцвані, а Дмитро Німчанінов 23-й, 32-й Максим Імереков, 22-й Андрій Мостовий. Центральна зона. Владислав Огіря, капітан команди. Сьомий номер, 19-й Артем Фаворов, ближче до атаки 89-й Олександр Волков. Дев'ятий номер Дмитро Хльобас, Єгор Картушов 12-й і на вістрі атаки Денис Безбородько 20-й номер. Наставник команди Олександр Рябоконь. Німчанінов, Імереков, Огіря. Намагається перетнути центр поля підопічного Олександра Рябоконя. І давайте пригадаємо склад полтавської команди. Тут у нас без замін після першого тайму. Отож, сьогодні Ворскла грає у такому складі. 21-й номер Олександр Ткаченко захищає ворота у захисті зліва направо. Вадим Сапай 23-й, Володимир Чесноков 17-й, Євгеній Мартиненко 25-й, Ігор Придута 4-й. Центральна зона Олександр Скляр, 6-й номер поруч із ним Тодор Петрович 94-й. Ближче до атаки Павло Рибинок 82-й номер, Тарас Саків 40-й, Денис Васін 77-й і на вістрі атаки Юрій Коломоєць 26-й номер. Наставник команди Віталій Косовський. Імереков. Довга передача вперед. Удар з розвороту дуже красиво і близько до цілі. Безбородько пробиває. В кількох сантиметрах від воріт м'яч прилітає після його удару. Класно, у два дотики діяв Безбородько. Першим зупиняє м'яч, другим завдає удару по воротах. І хоч не точний удар, втім було надзвичайно небезпечно. Залишаються з м'ячем футболісти полтавської команди. І
йде в атаку Ворскла. Саків відкривається під передачу, отримує пас, виконує прострільний пас у штрафний майданчик Саків. Покидає м'яч межі поля. Гутовий удар заробляють полтавські футболісти. Навісна передача у штрафний майданчик. Парцування. Перший на м'ячі. Вдається винести м'яч за межі штрафного майданчика, але боротьба продовжується. Рибинок грає на підбиранні. Павло Рибинок у штрафному майданчику. Рибинок закидає. М'яку подачу виконує у штрафний майданчик. І знову парцування на підбиранні. Закінчується, зрештою, ця атака ударом по воротах. Проте удар не точний. Одразу розумів, це воротар чернігівської команди. Ну ось тут Рибинок дуже хорошу передачу отримує, багато часу мав, багато простору, подумав, виконав пас і, власне, завершення атаки. Ще раз давайте подивимось, наскільки близьким був Саків, аби влучити площину воріт. Далеко, дуже далеко від воріт м'яч прилітає, хоча здалося спершу, що може бути небезпечно. Момент удару 40-го номера полтавської команди. Скляр. Триває боротьба за м'яч. Литовка опиняється першим на м'ячі. Вибиває вперед до центру поля. Саків. Ще одне підбирання. Пердута. Саків. Волков. Небезпечна атака. Волков б'є у ближній кут воріт. Непоганий удар у його виконанні виходить. Реагує, тим не менш, на цей удар Олександр Ткаченко. Міг спробувати і вдалі поцілити, але вирішив пробивати у ближній кут, контролював ситуацію і чекав до останнього. Волков не намагався спрогнозувати те, як суперник діятиме. Реагував по удару і, зрештою, це дало результат. М'яч відбиває. Ткаченко переводить його на кутовий. Подача у штрафний майданчик, ударом по воротах. Закінчується ця атака і удар у стійку у виконанні Картушова. Стійка воріт рятує зараз полтавську команду від пропущеного м'яча вже на старті другого тайму. Міг бути рахунок рівним. Імреков підключається до атаки, виконує невдалий удар по воротах. От передача дуже непогана виходить на Картушова. Картушов завдає чергового удару з близької дистанції головою. Проте відбивається м'яч від каркасу воріт і покидає межі поля. Ще одне вкидання за бокової лінії. Прострільна передача у штрафний майданчик. Аут заробляють підопічні Олександра Рябоконя. Залишається на полі Безбородько. В запасі є Філіпов, є той таки Богданов, який наче готувався перед початком другого тайму до виходу на футбольне поле, але поки що його вихід на поле відкладається. Не видно, щоб Олександр Рябоконь готував чергову заміну у цьому поєдинку. Перехоплює м'яч. Коломоєць падає, штрафний удар заробляє. Нагадаю, що головний арбітр сьогоднішнього поєдинку Дмитро Кутаков. Yeah.
Пердута. Чесноков. Скляр. Сапай. Іде вперед, Сапай знаходить Ребенка. Пердута. Ігор Пердута. Передачу виконує у штрафний майданчик Пердута. М'яч перехоплюють суперники. Іде в атаку чернігівська команда. Це контрнаступ, який закінчується порушенням правил. Здалося спершу, що м'яч було зіграно Сапаєм, але все-таки, попри те, що м'яча, можливо, і торкався в цьому епізоді, фолив проти суперника. З рішенням арбітра не сперечався. Це означає, що все-таки був фол. Ну, подивіться, так, звичайно, у м'яч навіть не зіграв. Зіграв дуже грубо, порушив правила проти Хльобаса і жовту картку у цьому епізоді заслужив. Тим більше, враховуючи той факт, що дуже стрімку контратаку організовували футболісти Десни, фактично на рівних умовах. Протистояли гравці чернігівської команди, гравцям лінії оборони суперника. Удар по воротах за меж штрафного майданчика невдалий. Покидає м'яч межі поля. Ткаченко виконує довгу передачу вперед на чужу половину поля. Є підбирання м'яча, Рибинок. Рибинок закидає під забігання Васіну. Васін програє боротьбу, але вкидання за бокової лінії заробляє. Полтавська команда. У паралельному поєдинку Чорноморець приймає львівські Карпати, поєдинок, у якому залишається в обох команд височенна турнірна мотивація. І попереду сьогодні ще один матч двох команд, котрі будуть максимально вмотивованими. Це матч Арсенал-Київ-Олімпік. Найпізніше буде зіграний останнім з поміж трьох матчів другої групи. Ну, завтра в рамках першої групи відбудуться три поєдинки: Маріуполь-Олександрія, Львів-Зоря і, звичайно, Шахтар-Динамо. Трансляція цього поєдинку, так само, як і матчу Маріуполь-Олександрія і Львів-Зоря, трансляція матчу Шахтар-Динамо на телеканалі «Футбол 2» від 19:25. Це буде завтра. Давай. Не, Сзади, вперед! Игорь, вперед! Да! Волков. Пердура. Вперед! Дальше встал! Нічого особливо не міняється у грі команд по відношенню до першого тайму. Намагаються діяти попереду більш агресивно футболісти Десни, але в декотрих відрізках доводиться діяти взагалі без м'яча, як то у цьому епізоді. Здавалося б, вдалося трохи просто розвільнити на чужій половині поля за рахунок розіграшу м'яча на своїй половині поля футболістами Ворскли. І зрештою, попри те, що команда була на межі втрати м'яча, м'яч ще вдається зберегти. І більше того, команда швидко переходить на чужу половину поля. І зараз є можливість на щось претендувати тут, безпосередньо біля штрафного майданчика.
Ігоря Литовки. Атака триває. Саків. Саків. Зворотній пас отримує від Пердути. Саків виконує простріл. Покидає м'яч межі поля. Кутовий удар заробляють у підсумку футболісти полтавської команди від Тимура Парцвані. М'яч покидає межі поля. Сергій Старенький сьогодні потенційно також може підсилити гру команди Олександра Рябоконі. Хоча, знову ж таки, не видно, щоб у найближчі хвилини, щоб найближчим часом когось із нових футболістів готував до виходу на поле Олександр Рябоконь. Парцвані. Вперед м'яч вибив. За межі поля. Пердута. Петрович виконує довгу передачу вперед, розрахунку на Ребенка. І Мереков. Мостовий. Німчанінов на Картушова виконує непоганий пас. Картушов одразу побачив забігання Хльобаса. Хльобас отримує передачу. Хльобас йде ближче до штрафного майданчика. Падає. Штрафний заробляє. Було таке порушення правил проти Хльобаса. Сапай фолить. І стандартне положення. Господарі поля заробляють дуже близько до штрафного майданчика суперника. Дуже близько до воріт суперника. Фаворов у першому таймі кілька разів виконував стандартні положення, намагаючись прямим ударом забити, але цього разу не Фаворов, і цього разу, скоріше все, не удар по воротах буде. Картушов біля м'яча. Картушов виконує простріл. Нову атаку розпочинає Литовка. Петрович набирає швидкість. Петрович віддає передачу. Перший пас Петровича не проходить. Ще одне підбирання м'яча. Арбітр зіграв. Вже не вперше подібним чином бере участь. Головний арбітр матчу буває. Буває, стається. Не тільки в чемпіонаті України. Пердута буде вкидати з-за бокової лінії. Рибинок. Павло Рибинок. Грає на ближнього партнера, отримує зворотню передачу Павло Рибинок. Триває боротьба за м'яч, і порушення правил фіксує арбітр. Черговий фол, жовту картку показує рефері для Васіна. Грубо було зіграно Васіним, точно в ногу супернику. Йде в атаку Десна, прострільна передача у штрафний майданчик.
Саків. Скляр. Закидає вперед. Скляр на вільного партнера. Рибинок. Рибинок навішує штрафний майданчик. Ігор Пердута грає на підбиранні. Думає Пердута, чекає партнера. Зміщується у центр. Пердута. Ударом по воротах закінчується ця атака. Коломойць пробиває, проте удар у його виконанні не точний. Звичайно, хотілося б Коломойцю продовжити забивати. Хоча б наприкінці сезону дещо виправитися за провальний сезон. Коломойць хороший нападник, нападник яких не так багато. З відчуттям голу, в першу чергу, гравець, котрий в плані антропометрії підходить для центр-форварда. Гравець, котрий ще здатен навіть прогресувати. Високий на зріст футболіст. І футболіст, який ще найголовніше показував хорошу результативність завжди. В попередньому сезоні, зокрема, у складі Ворскла забив 9 голів і навіть отримав виклик до збірної України, але в цьому сезоні щось пішло не так. Дуже серйозну кризу пережив впродовж усього сезону Коломойць, з якої здалося почав виходити, якраз наприкінці сезону забивши в попередньому поєдинку. Але сьогодні навіть моментів небезпечних, реальних нагод у нього не було. Удар по воротах. Виходить прямий удар Фоворова. Денис Фаворов був на ваших екранах. Дістати м'яч не вдається, зате Олександр Ткаченко, воротар полтавської команди, реагує на цей удар. Рибинок. Передача у штрафний майданчик. Пердута прострілює. Пердута підводиться і виконує ще одну прострільну передачу. Доведеться продовжувати боротьбу за м'яч. Васін грає на підбиранні. Васін з партнером зігрався, отримав зворотній пас, але зрештою втратили в чужому штрафному майданчику м'яч підопічні Віталія Косовського. Волков. Хльобас. У штрафний майданчик закидання. Кутовий удар заробляють футболісти чернігівської команди. У випадку, якщо Десна сьогодні програє, буде дуже важко розраховувати на підсумкову першу позицію у другій шістці. Навіть за умови нічийного результату Ворскла залишиться попереду, випереджаючи суперника за додатковими показниками. Подача в штрафний майданчик, виходить Ткаченко. Боротьба за м'яч триває, дуже жорсткий епізод. Все могло закінчитися ушкодженням, будемо сподіватися, що обійдеться. Заміна, здається, буде найближчим часом. Так, небезпечний епізод. Добре, що все обійшлося, в першу чергу, для Чеснокова. За пів тайму до закінчення поєдинку Васін покидає межі поля. У Васіна жовта картка була. Мисик виходить замість нього. У попередньому сезоні регулярно з'являвся у стартовому складі Кам'янської Сталі. Забив навіть у прем'єр-лізі у ворота Олександрії свій єдиний гол. У цьому сезоні переважно на лаві запасних залишається. Провів 11 поєдинків у складі Ворскли.
Жодного голу не забив. Небезпечна атака. Десни безбородько пробиває по воротах. Чуємо, як уболівальники підтримують чернігівську команду. Якщо десь переживає команда нестачу турнірної мотивації, то уболівальники. Фактор рідних стін – це те, що повинно мотивувати в першу чергу футболістів Десни. Щойно подібні моменти виникають. Ми чуємо, наскільки серйозно є підтримка уболівальників чернігівської команди. Так, там вміють уболівати, ще коли Десні в попередньому сезоні довелося грати перехідні матчі з Кропивницькою зіркою за право участі в прем'єр-лізі. Шалену неймовірну підтримку забезпечили уболівальники своїм улюбленцям. І Десна в протистоянні з командою української прем'єр-ліги була на голову сильнішою. При тому всьому, що вони були командою, котра тільки планувала своє сходження на вершину із другого за престижністю дивізіону України. І, власне, підтримка вболівальників, в першу чергу, зіграла дуже важливу роль. Налаштування футболістів, мотивації. Передача у штрафний майданчик, боротьба за м'яч, ударом по воротах закінчується атака. Волоков виконує прострільну передачу, схожа атака на ту, яка принесла результат у першому таймі, коли забивав Петрович. Цього разу також атака закінчується ударом по воротах у виконанні Артема Фаворова. Головою пробиває після передачі Волкова і влучає в каркас воріт, поперечину м'яч влучає, після чого покидає межі поля. Питання, чи від Фаворова, чи, можливо, від Мартиненка м'яч летів. Фаворов з ростом суттєво поступається Мартиненку, але боротьбу виграє на другому поверсі центрального захисника Ворскли. Порушення правил. Богданов тільки зараз з'явиться на полі, попри те, що він готувався одразу по перерві, ще до того, як футболісти з'явилися на полі. Філіпов готувався зараз до виходу на поле і, скоріше все, він з'явиться найближчим часом у складі чернігівської команди. Власне, залишається ще дві заміни у головного тренера господарів Олександра Рябоконя. Поки що лише Картушова випустив на поле. Є старенький, є Богданов, є Філіпов. Філіпов, напевне, з'явиться на 100%. Саків знову грає на підбиранні. Саків набирає швидкість, відривається від суперника. Саків падає. Порушення правил, можливо, і було, але арбітр дозволяє грати. І зараз, зрештою, зупиняє гру рефері. Дякую.
Німчанінов опиняється на газоні. Так, Богданов і Філіпов, здається, саме вони з'являться на полі. Старенького сьогодні ми вже точно не побачимо, якщо Богданов і Філіпов з'являться найближчим часом. Приблизно планує їх випускати Олександр Рябоконь на заключні хвилин 15. Жорстка боротьба, жорстке зіткнення у цьому епізоді. Саків опиняється на газоні. Накульгуючи покидає межі поля і питання, чи зможе взагалі повернутися. Ще дві заміни, про всяк випадок, нагадаю, залишається у розпорядженні Косовського. Замість Волкова з'являється Богданов. Футболіст із гарматним ударом. Я думаю, він сьогодні спробує пробити з дальньої дистанції. І Філіпов. Замість Безбородька виходить Філіпов, заміна за позицією. Нападника знімає з гри Олександр Рябоконь, випускає також атакувального футболіста, який у цьому сезоні 5 голів записав на свій рахунок. І Філіпов є другим найкращим бомбардиром після Дениса Фаворова. Щоправда, таких других найкращих бомбардирів є троє. Тому що рівна кількість забитих м'ячів у Безбородька, Артема Фаворова і, власне, Філіпова. По 5 голів на рахунку кожного із цих футболістів. П'ять забитих м'ячів у цьому сезоні у найкращого бомбардира полтавської команди Шарпара, який сьогоднішній поєдинок пропускає через травму. Удар по воротам з дальньої дистанції. І не вистачає, звичайно, зараз бомбардира, не вистачає забивного футболіста. Подача, знову штрафний майданчик, удар у дальній кут і повз ворота м'яч прилітає. Філіпов мав можливість заштовхати м'яч в ворота, замкнути цю передачу, цей пас-удар на дальній сітці. Пощастило футболістам Ворська. В першу чергу у цьому епізоді, де попри дуже вигідну позицію не вдається влучити у площину воріт Мостовому, але Мостовий більше навіть, схоже, віддавав націлену передачу на Філіпова і ледве-ледве Філіпов не встигає до м'яча. Але не встигає. Боротьба за м'яч триває. Покидає м'яч межі поля, вкидання за боковою лінією заробляють у підсумку футболісти полтавської команди. По ударах у площину воріт є паритет у команд по три удари, але за кількістю Ворскла переважає, за кількістю небезпечних моментів. Заміна Ворскле. На полі з'явиться Едін Шехіч замість Саківа, футболіста, котрий отримує все-таки ушкодження, судячи з усього. Тобто заміна виглядає як вимушена. Шехіч, який у цьому сезоні в 8 матчах узяв участь, з'являється на полі. Шехіч, який досі жодного голу не забив. Зрештою, часу у нього можливостей було не так багато. Дякую.
другій частині сезону Шахіч уже перебрався до Ворсклі з сплітського Хайдука. До цього виступав виключно у себе на батьківщині в Хорватії. Навісна передача у штрафний майданчик. Кутовий удар заробляють гравці чернігівської команди. Навісна передача у штрафний майданчик. Ударом по воротах закінчується атака. Підбирання м'яча вже у штрафному майданчику безпосередньо. Ще одне підбирання. Парцванія пробиває, зрештою, на завершення. Але удар у виконанні Парцванії неточний. Хороша позиція. Аби влучати щонайменшу площину воріт у Парцванії. Картушов, до речі, пробивав по воротах. Там тренер, вочевидь, полтавської команди, кричав перед виконанням кутового удару, що Картушов один. І саме Картушов завдавав удар у поворотах, після якого їй вдалося створити цю небезпеку. Порушення правил. Десять хвилин залишається до завершення основного часу в цьому поєдинку. В центрі поля м'яч виграють футболісти Ворскли. Передача у штрафний майданчик небезпечна. Можна було спробувати віддати передачу на Рибинка, якщо Рибинок просив це. Коломоєць вирішив, давайте ще раз подивимось на повтор епізоду, вирішив пробивати, пробивав по воротах Коломоєць, аж ніяк не передача. Пас Мисика потрібно відзначити, як відчув він забігання партнера у штрафний майданчик, спрогнозував пересування Коломоєця і кутовий удар бодай заробляють футболісти полтавської команди. Розіграли стандартне положення гравці Ворсклої. Подача у штрафний майданчик, боротьба за м'яч триває. Порушення правил у центрі поля. Жовта картка за цей фол. Шехіч не встиг вийти із лави запасних, як уже порушив правила. Там питання, чи взагалі він до м'яча торкався. Зате отримує жовту картку. Небезпечна атака чернігівської команди. Дальній удар по воротах! Дуже небезпечний. Але із ним також упорався Олександр Ткаченко. Богданов пробив. Так, ми говорили про те, що Богданов обов'язково спробує це зробити. І ось він, удар Богданова. Фірмовий удар Богданова. Упорався цим ударом воротар. Подача у штрафний майданчик на дальній стік. Ткаченко виходив, але не діставав м'яч уже. Знову навіс. І знову м'яч для голкіпера. Ткаченко опиняється першим на м'ячі. Вибиває його на кутовий. Черговий раз. Знову розіграно стандартне положення. Подача, навіть удар по ворота. Відбиває м'яч Ткаченко. Знову
Знову навісна передача у штрафний майданчик. Боротьба за м'яч триває. Черговим ударом закінчується ця атака. Парцвані пробиває по воротах, покращує статистику для своєї команди. Зараз з урахуванням цієї атаки і кількох спроб, перша спроба Богданова. Нам показують кілька разів цей момент, один із найбільш небезпечних. Ось іще раз епізод з ударом по воротах. Пробиває той таки Богданов. І рятує свою команду у ворота. З урахуванням цих моментів зараз суттєво покращують статистику ударів по воротах на свою користь футболісти Десни. Тепер 15 ударів у бік воріт Ворскле, 5 ударів в площину воріт. Тут є перевага у Десни над суперниками. Беручи до уваги статистику, фактично в усіх аспектах Десна переважає суперника за винятком володіння м'ячем, хоча тут невелика перевага у Ворскле. І питання, чи її вдасться зберегти до завершення поєдинку, тому що за останній період домінують підопічні Олександра Рябоконя, додають. І насправді тепер уже є підстави говорити, що команда напрацювала на взяття воріт, на бодай один гол. Виходить воротар. Іде в атаку Десна. Порушення правил фіксує головний арбітр матчу. Жовта картка за це порушення правил. Мартиненко отримує попередження. Такі фоли зараз вже на останніх хвилинах можуть бути і виправданими, з урахуванням того, що тепер будь-якою ціною Ворскла готова зберігати свої ворота недоторканими, зберігати впевнене лідерство у другій групі. Удар по воротах може бути у виконанні Богданова. Вже на 87-й хвилині поєдинку. Вочевидь буде удар по воротах, прямий, гарматний у виконанні Богданова. Богданов розбігається, б'є по воротах Богданов. Це те, що ми хотіли всі побачити. Там навіть не голкіпер, а поперечина рятує команду. Спершу здалося, що страж воріт зіграв, але ні. Удар прекрасний виходить у Богданова, проте трохи неточний. Зовсім трохи неточний. Ще один чудовий момент марнує Десна. Це не 3-3, це не те, що було у першому поєдинку, але матч дуже багатий на події. Дуже багато боротьби, дуже багато безкомпромісних дій, що призводить дуже часто до жовтих карток і великої кількості небезпечних створених моментів. Ще одна заміна залишається в розпорядженні Косовського. Габело, Гергадзе, Кане, Артур. Ці всі футболісти залишаються в запасі. Три заміни вже використав Олександр Рябоконь. І виграють гравці Ворскле. Передача у штрафний майданчик на Хльобаса. Хльобас бити може, б'є по воротах. Хльобас з рикошетом м'яч зберіг його в підсумку в межах поля литовка. Богданов. Грає на ближнього партнера, передача не дуже вдала, м'яч підкоплює Хльобас.
Воскло має можливість потримати м'яч і провести атаку. Мисик. Мисик. Чекає підтримки партнерів. Удачу виконує штрафний майданчик Хльобас. І покидає м'яч межі поля знову після передачі 9-го номера полтавської команди. Одразу після закінчення трансляції матчу Десна Ворскла на каналі Футбол 1 Тур онлайн. Ця програма передаватиме наступному поєдинку чемпіонату України. Сьогоднішнього ігрового дня це матч Арсенал Київ-Олімпік. Також на телеканалі Футбол 1 пряма трансляція від 19.25. Пердута з м'ячем. Хльобас виконує точну передачу на Петровича. Наступний пас Петровича на Мисика не проходить. На Коломойця, точніше, не проходить. Ризиковано було зіграно, проте зберегли м'яч у себе гравці Десни. Картошов. Чотири хвилини арбітр компенсував. На один забитий м'яч у Десни залишається час. Більше важко буде претендувати, але на один забитий м'яч команда може зараз спромогтися. Якщо спроможеться команда організувати фінальний штурм. Порушення правил фіксує рефері. Габелок з'явиться на полі у складі Ворскли. Так, одна заміна у Косовського залишалася, і саме зараз уже у компенсований час він її використовує. Замість Петровича, футболіста, який відзначився забитим м'ячем, голом, який може стати переможним. І Артем Габлок під восьмим номером виходить на поле приблизно на 2,5 хвилини, які залишаються до завершення компенсованого часу. Поперечну передачу виконує підбирання м'яча. Передача у штрафний майданчик. І знову підбирання м'яча. Навісна передача у штрафний майданчик. Там є кілька футболістів, зокрема і Хльобас. Зокрема, Філіпов. Порушення правил фіксує рефері. Хльобас фолить. Це штрафний удар у бік воріт чернігівської команди. Одна хвилина залишається до закінчення вже компенсованого часу. Довга передача вперед. Поблизу був Шахіч. Едін Шехіч, який вийшов із лави запасних, проте у боротьбу він не вступив. В підсумку вводить м'яч у гру литовка.
з надією розпочати фінальний штурм своєї команди. Назад передача на воротаря. Довга передача вперед. Філіппов з м'ячем. Уже готовий був завершувати атаку, пробивати по воротах. Проте в останній момент з-під ноги Філіппова Чесноков м'яч вибиває за межі поля. Багато роботи сьогодні виконує Чесноков, як завжди. Найбільш активний і один із найкращих у складі полтавської команди. Філіппов стартував одночасно із Чесноковим. Чесноков випустив суперника, але виправився. Останній момент заблокувавши дію Філіппова. Знову скидка туди у штрафний майданчик, подивіться, вже і ворота пішов. Ворота тепер порожні залишаються. І вирішив пробивати у цьому епізоді Ребенок. Компенсований арбітром час завершився. Чи дасть змогу арбітр провести ще одну атаку? Там уже заміна у компенсований час була. Цілком можливо, що ще дасть змогу секунд 30 переграти. Рефері. Ребенок. На цьому, власне, і все. Арбітр сповіщає про закінчення поєдинку 30-го туру. Десна поступається. Полтавський Ворсклі з рахунком 1-0. Цілком можливо, що це вирішальний поєдинок у боротьбі за цей трофей престижу, за першу позицію у другій шістці. І Ворскла, здобуваючи переможний результат, тепер набирає 41 заліковий бал, випереджає Десну на цілих 3 бали. Причому в очних поєдинках у Ворскла залишається перевага. І втратити першу позицію, власне, відвоювати Десні першу позицію у чемпіонаті, першу позицію у другій групі, буде дуже важко за підсумками останніх двох турів. Попереду у Десни матч проти Київського Арсенала, а в останньому турі команда гратиме проти Чорноморця, який потенційно станом на останній тур також залишатиметься вмотивованим у боротьбі за виживання. Ворскла наступний поєдинок зіграє проти того таки Чорноморця, а в останньому турі команда зустрінеться із Олімпіком. Але зараз у хорошому настрої можуть підходити до наступних поєдинків полтавські футболісти, тому що вони здобувають переможний результат у дуже напруженому поєдинку у матчі проти достойної команди, яка робила достойний супротив у сьогоднішньому поєдинку до останньої секунди. Але не вистачило Десну на те, щоб бодай зрівняти рахунок у цьому поєдинку, звести матч до нічийного. Ми не забуваємо про те, що попереду студія Тур Онлайн на телеканалі Футбол 1, після чого на вас очікує ще один поєдинок чемпіонату України сьогодні. Матч Арсенал Київ Олімпік, 19:25, початок трансляції також на телеканалі Футбол 1. Ми бачимо статистику і бачимо, якою була перевага Десни. Навіть у володінні м'ячем команда також переважала суперника за підсумками усього поєдинку. Але цей матч чернігівська команда сьогодні програє. На цьому трансляцію матчу завершуємо. Поєдинок для вас коментував Микола Кравчук. На все добре!